Вітаю глядачів телеканалу «Репортер» в нашому ефірі студії. Я і ведучий Юліан Аксьонов, сьогоднішній наш гість, дуже серйозна, поважна людина. Це начальник головного управління Національної поліції в Одеській області Олег Бех. Вітаю вас, пане генерале. Вітаю вас. Розпочнемо нашу бесіду з дуже актуальної для всіх нас теми. Це вибори. Скажіть, будь ласка, як готується до них поліція, в якому режимі вона буде нести свою службу і до яких сценаріїв ви готувались? Поліція дійсно дуже серйозно готується до дня виборів. І на даний час ми постійно проводимо практичні навчання, а також необхідні наради для того, щоб з'ясувати наявні приклади або можливі проблемні питання, які виникнуть в ході здійснення людьми свого волевиявлення. На даний час я хочу вам сказати, що ми дійсно готові до початку виборів. Більш того, на території Одеської області буде дислоковано авіаційну техніку, буде розгорнуто ситуативний центр, який вже працює кожен день в нашому главку. Крім того, буде велика кількість іншої техніки, яка буде працювати на території кожного району, і безумовно буде створений резерв сил, які будуть реагувати на ті чи інші конфліктні ситуації, які можуть виникнути. Який можливий розвиток подій? Ми розуміємо, що технології були, вони будуть, і деякі особи також будуть намагатись ці проблеми створити. Ми бачимо те, що деякі особи, як ми вже відмічали це раніше, можуть прийти голосувати на виборчу дільницю без свого паспорта, і члени збирательної комісії можуть видати бюлетень, за що кожен буде підлягати відповідальності. Ми бачимо, що деякі особи, які будуть незадоволені результатами виборів, будуть намагатись не випустити комісію з виборчою документацією та бюлетенями, які вони повинні здати до територіальної комісії. Крім того, можливі різні хуліганські події. Деякі особи можуть прийти в стані алкогольного сп'яніння. Деякі особи можуть погрожувати або створювати інші конфліктні ситуації або з громадянами, або з членами комісії на вказаній дільниці. Тому всі ці питання, які вже виникали неодноразово в нашій державі на виборах, ми їх розглядаємо і серйозно готуємося для того, щоб забезпечити спокій громадян і можливість їм спокійно проголосувати. Крім того, я ще хочу додати, що законодавством передбачено і дистанційне голосування. Тобто людина, створивши кабінет виборця, може зайти на сайт особи, яка веде реєстр виборців, зареєструватись своїм електронним ключом і проголосувати дистанційно. Тобто це дає можливість і особам, які можуть боятись сьогоднішньої хвороби, ковід, проголосувати дистанційно. Крім того, також для людей, які хворі, не мають можливості переміщуватись самостійно, до них приїдуть з комісії для того, щоб вони мали можливість вдома проголосувати. У суботу це 24 число, день так званої тиші. Скажіть, будь ласка, як буде поліція реагувати, якщо у цей день буде вестись якась агітація? Да, дійсно, відповідно до 52 статті Виборчого кодексу, у нас день тиші наступає з 24 години п'ятниці, тобто сутки до початку виборів. В цей день повністю забороняється агітація тими чи іншими політичними силами або кандидатами. Крім того, забороняються виступи або
підтримки можливі для проведення якихось музикальних фестивалів, спортивних змагань або зборів громадян. Фактично, всі місцеві органи влади зобов'язані убрати всю поліграфічну продукцію, бігборди, та забороняється також трансляція на телеканалах партійної символіки або виступів кандидатів. Тобто, фактично, йде підготовка до виборів і повністю виборча агітація закінчується. В разі виявлення порушень поліція буде затримувати вказаних осіб, вони будуть притягатися або до адміністративної відповідальності, якщо це буде скоєний злочин, то до кримінальної відповідальності. Ну і давайте перейдемо від виборів до буденності роботи поліцейських, так, щоб було зрозуміло широкому загалу. Статистика за цей неповний рік скоєних злочинів, розкритих і так далі. Ну, я вже неодноразово про це казав. На даний час, 9 місяців, які у нас минуло, у нас десь на 2% статистика покращилась, але саме головне, що я хочу повідомити, що значно знижена кількість скоєних особливо тяжких та тяжких злочинів. Тобто, якщо, наприклад, в минулому році 86 вбивств було, на даний час їх 62 вбивства було зареєстровано. Крім того, значно працівники поліції покращили встановлення осіб, оголошення їм підозр і направлення обвинувальних актів до суду. Тобто покращилось і закінчення кримінальних проваджень. По 9-му місяцю ми бачимо, що понад 8 тисяч обвинувальних актів було скеровано. На жаль, на даний час велика кількість злочинів складає, перш за все, майнових. Про що я кажу? Це, перш за все, крадіжки, з якими наші громадяни стикаються фактично кожного дня, всіх форм власності і від карманних до проникнень в житло. Да, на даний час ми бачимо суттєве зниження крадіжок, які стосуються з проникненням до громадян. Однак їх також значна кількість. Що ми робимо для цього? Для цього ми підсилюємо підрозділи карного розшуку. Ми намагаємось забезпечити максимально їх спеціальною технікою. Вони проводять велику кількість оперативних заходів. Крім того, у них постійний обмін інформацією з іншими колегами з інших областей. І щоденно ми задіємо великі сили для того, щоб проводити обшуки, затримувати підозрюваних осіб і притягати їх до відповідальності. Крім того, цей ринок, фактично чорний ринок, ще й існує тому, що те, що вкрали, скуповують відповідні категорії громадян. Тобто скупщики, телефони, комп'ютери, речі, ювелірні прикраси – це все теж має відповідний спрос. Також ми вже бачимо і чекаємо перерозподіл сфер впливу на території Одеської області. Якщо вам відомо, в цьому році пішли з життя такі відомі злодії в законі, як Каха, який дуже полюбляв Одеську область, і Лото Гулі, який також через відповідних осіб тут мав свої інтереси. На даний час ми вже бачимо низку осіб, які намагаються домовитись між собою, які намагаються ділити середній, малий бізнес і людей, які б їм сплачували данину. Крім того, здійснюється намагання поділити ринок
транзиту наркотичних засобів. Ну і безумовно, найбільше хвилювання у нас викликає, і ми активно на даний час працюємо над тим, щоб зменшити кількість зброї з незаконного обігу. А продовжуючи тему так званих ворів у законі, як то кажуть, чи можемо ми казати, що зараз в Одесі таких немає? Ні, ми про це не можемо казати, бо на даний час один є на території нашої області. Декілька виїхали з різних причин, тобто лікування або перебування після прийняття поправок до Кримінального кодексу в інші країни. Ми отримуємо від наших колег із інших держав і з інших регіонів інформацію про передислокацію тих чи інших осіб на території чи нашої, чи інших областей. Ми серйозно відносимось до перебування вказаних осіб на території нашої області. Вона дуже приваблива для них. І в разі прибуття вказаних осіб ми, безумовно, і документуємо всіх пов'язаних з нею осіб, затримуємо і намагаємось видворити з території нашої держави. Вплив, реальний вплив цих людей – це бандитський міф чи це реальність? Безумовно, у них дуже потужний авторитет у злочинному світі, і вони вирішують дуже багато питань. На жаль, ті бізнесмени, які звертаються саме не до правоохоронних органів, а до злочинного світу, роблять дуже велику помилку, бо закінчується це дуже погано. Перш за все, або тим, що бізнесу у нього не буде через деякий час, або тим, що з ним можуть статись більш тяжкі наслідки. Хочу запитати вас про ініціативу від ваших, так би мовити, колег Національної гвардії, коли залучаються їх підрозділи, їх наряди, в них є планшети, вони відпрацьовують виклики на лінію 102. Як це зарекомендувала себе ця система? На даний час, на превеликий жаль, ще Національна гвардія не має підстав щодо складання адміністративних протоколів на порушників, яких вони виявляють на вулиці. Тому ми наближуємо також наряди патрульної поліції або працівників районних відділів або відділень до них, для того, щоб вони мали взаємодію і працівники поліції могли скласти протокол на правопорушника. Щодо наявності планшетів, вони надають допомогу в чому? Вони отримують електронні завдання, вони отримують інформацію щодо орієнтувань на примети того чи іншого злочинця, або, можливо, на транспортний засіб, який був викрадений, або речі. І можуть оперативно відреагувати і затримати ту чи іншу особу. Це дуже гарно працює і надає кожен день відповідний результат. Ми також плануємо, вже створили відповідний центр в ГУНП поліції. Цей центр буде працювати з нашими дільничними офіцерами поліції. Дільничним офіцерам поліції ми плануємо за десь півтори роки забезпечити планшети. Вони також будуть мати свій електронний кабінет дільничого. В цьому кабінеті вони будуть мати всю інформацію про територію обслуговування і всі населені пункти, про всіх осіб, які мають, можливо, психічні розлади, які притягувались до адміністративної або кримінальної відповідальності, особи, які відбули покарання і прибули на територію їх обслуговування для подальшого проживання, будуть мати всю інформацію про кожну встановлену камеру відеоспостереження, місця розташування ринків, заправок та інших
різних економічних об'єктів. Крім того, на електронний планшет будуть приходити щоденне завдання, що йому необхідно відпрацювати додатково. Тобто підобліковий елемент адміннадзорних, можливо, відпрацювати дібашира, можливо, відпрацювати відповідно до графіку осіб дозвільної системи, тобто тих, у кого є зброя. Та багато інших питань, які можуть виникнути в щоденному житті і в щоденній роботі. Декілька років назад у нашому регіоні, та особливо в Одесі, з'явилось таке поняття, як етнічна злочинність. При цьому вона була дуже чітко розподілена. Представники певної національності, вони так звані берсеточники, а їх земляки ще й викрадають елітні авто, а деякі, так би мовити, хлопці, вони крадуть на контейнерах на 7-му кілометрі. Скажіть, це ще продовжується і в яких масштабах? Скажімо так, можу не порадувати вас, що дійсно це продовжується. І є розподілений чорний ринок вказаних робіт. Тобто кожна етнічна категорія спеціалізується на тих чи інших заходах. Щодо етнічної злочинності, десь понад 270 іностранців було затримано в цьому році і притягнуто до відповідальності. По ряду з іностранних громадян, це перш за все співрадянського простору, дуже багато їх видворяється за межі України, їм анулюється перебування на території України, і ми намагаємося це зробити, щоб було не менш 5 років. Вказані громадяни активно продовжують скоювати злочини, но на даний час, ви правильно кажете, вказані злочини стосуються саме крадіжок або привласнення елітного автотранспорту. Ми маємо достатньо інформації. Вже велика кількість осіб, я вам повідомив, затримана і відбувають покарання. Відносно деяких осіб ми на даний час працюємо. Щодо крадіжок 7-го кілометру, це етнічні групи фактично нашої області, які тут і постійно проживають, є громадянами України. Да, вони ці злочини продовжують скоювати. Однак, хочу я підкреслити, що таких значних злочинів у нас було зареєстровано 3. Вони також спеціалізуються, і це минулий рік було. В цьому році ми змінили тактику поліції, і значно цих злочинів було менш. Вони займаються крадіжками сільськогосподарських запчастин з техніки, добрів, пестицидів, посівного матеріалу та всього іншого, що має спрос на аграрному ринку. Значно менш ми зареєстрували цих злочинів, і більш того, разом з колегами з інших областей ми затримували такі групи і на території Одеської області, Ліманського району, ми також затримали одну із груп. Давайте поговоримо про досить гарячий регіон нашої області. Це Бессарабія, особливо південні, місто Рені. Ми знаємо, звідти постійно новини приходять, перестрілки, кинули гранату у подвір'я, якісь постріли лунають, наркотрафік, називається Олег Попеску, також відомий як Олег Ренійський. Там взагалі складається враження, що поліції нема, але ж це не так. Запевніть нас, будь ласка, що робить поліція у тому регіоні? Прізвище не називав, вказану особу, про яку тільки що казали, виштовхали з її злочинної діяльності з Румунії та Молдавії, тому вказана особа активізувалася на території України і, безумовно, намагається займатися тим, чим займалася в 90-х роках, тобто вимаганнями. Також
кожен рік поліцейські вилучають велику кількість марихуани з плантації. От, і в тому числі вже готові, на що живе вказане ОПГ. Ну і безумовно він використовує малозабезпечених осіб, які готові за невеликі кошти скоїти особливо тяжкий злочин. Також можна підкреслити, що багато бізнесменів роблять все, що від них залежить, для того, щоб не бути пов'язаними з вказаною особою. І роблять приклад для інших громадян, щоб вони його не боялися. Тому демонізація вказаної особи, вона перебільшена. І обласний главк працює там фактично кожен тиждень, проводить якісь заходи. Я сподіваюся на те, що громадяни будуть з нами взаємодіяти. І якщо не така велика довіра до місцевих копів, ми будемо отримувати інформацію тут, в обласному главку, обов'язково її будемо перевіряти і притягати до відповідальності всіх тих, хто тільки може бути разом з вказаною особою. Більш того, на даний час ми розберемось і з громадянством вказаної особи, і з тією діяльністю, яка відбувалася за останній рік. І ті погрози, які від нього надходять, в тому числі і деяким місцевим депутатам, бізнесменам або звичайним морякам, які прибувають з рейсів додому. Там на даний час хватає і питань в самому Ізмаїлі. Там з'явились так звані молоді спортсмени, які для них немає жодних авторитетів, ворів. Тому вони намагаються вплоть до квіткового ларька тримати все під своїм контролем, щоб їм сплачували кошти. Я вас хочу запевнити, що громадяни повинні повністю бути спокійні, інформувати обласний главк про вимагання або залякування їх. Ми обов'язково зробимо все від нас залежаще для того, щоб вказані особи згідно рішень суду відбували свій час там, де вони повинні відбувати. На початку цього року поліція завершила розслідування резонансних справ про пожежу у готелі Tokyo Star та економічному коледжі. Я розумію, завжди буде багато людей, хто буде незадоволений діями поліції, мало людей, не ті статті, але розкажіть, будь ласка, щоб було усім зрозуміло, наскільки було складно розслідувати ці справи, коли за сотню свідків і кілька десятків постраждалих? Кримінальні провадження, пов'язані з пожежами, найбільш складні для розслідування. Тому що ви розумієте, при огляді місця події, це ж не вбивство, де достатньо слідів. Дуже багато їх втрачається саме полум'ям, яке виникає. Тут, перш за все, повинна бути велика і серйозна кваліфікація і рятівників, і слідчих, які працюють на місці події. І місце події – це, мабуть, саме головне місце, з якого необхідно відпрацювати, да, вижити все необхідне для того, щоб зібрати докази. На місцях події навіть просіюють пепел для того, щоб теж отримати відповідні докази. По таким справам дуже і тривалі, і складні експертизи. Перш за все, і експертизи комплексні, де ми збираємо всі наявні докази, і відразу 4-5 експертів разом працюють для того, щоб надати одну експертизу, один висновок, який вже надасть розуміння слідчому. Чи це халатність, чи умисний підпал, і саме головне, хто в цьому винен або може бути причетний.
Також разом зі слідчим працює велика кількість оперативних працівників, які проводять негласні розшукові слідчі дії з метою також збору фіксації доказів, які можуть бути використані слідчим як доказ і прокурором надані до суду. Ті справи, про які ми тільки що з вами спілкувалися, Tokyo Star і коледж, де загинула в Tokyo Star 9 людей, в коледжу 16 людей, 31 людина отримала різні телесні ушкодження, викликали великий суспільний резонанс не тільки в нашій країні, але й у всьому світі. Тому ми мобілізували не тільки кращих слідчих, оперативних працівників, ну і керівний склад, який постійно більш того, і багато звичайних людей, депутатів, які допомагали як і нашим рятівникам, так і поліцейським, для того, щоб вони були забезпечені всім необхідним і якісно виконали свою роботу на місці події. Я радий тому, що ми підійшли до завершення. Слідчі направили обвинувальні акти до суду, і процесуальні прокурори підтвердили, що їм достатньо зібраних доказів, які були у слідчих. Тому я сподіваюся на те, що колегії суддів по таким справам, можливо, не дуже великий по терміну час, їх розглянуть, і суспільство буде вже офіційно мати відповідь, чому це сталося і хто до цього причетний або винен. Будемо сподіватися, що це буде саме так. А як ви оцінюєте технічну забезпеченість ваших підлеглих і чи є якийсь некомплект по штату? Це одне із ключових питань кожного керівника главку, який забезпечує безпеку громадян в областях на території нашої держави. І я роблю все необхідне для того, щоб постійно мати комунікацію з депутатами і міської ради, і обласної ради, для того, щоб ми приймали і фінансували програми безпеки або безпечної Одещини. Да? Краще казати, як вона звучить. Завдяки тому, що поліція має і державний бюджет, міські та обласні бюджети, ми маємо можливість постійно покращувати наш матеріально-технічний стан. І у поліцейських з'являються нові транспортні засоби, нова спецтехніка, бодікамери, форма, канцелярія. І все те, що необхідно, є ще багато спеціальної техніки, яку ми придбали, для того, щоб розкрити злочин і встановити особу, яка скоїла той чи інший злочин. Щодо некомплекту, у нас він невисокий, близько 10% в середньому. І цей відсоток чому виник? Тому що під час карантину було зупинено набори на першочергову службу. І вимушені були, а люди деякі звільнялись, деякі уходили на пенсію. Тому от виник десь невеличкий такий у нас некомплект. Він вирішується тим, що на даний час люди хочуть працювати у нас в органах поліції і з охотою йдуть і подають свої заяви. Новій поліції вже більше 5 років, реформа тим не менш продовжується. І от я почув таку думку, що у новій поліції немає місця дільничому. Мовляв, це архаїка часів СРСР. Розкажіть, будь ласка, а що таке дільничий у новій українській поліції? Я вам так скажу, що це, мабуть, одна із самих таких поважаємих професій у кожного з нас поліцейського. Тобто ми всі працюємо, і завдяки вказаним офіцерам.
Тому що він, знаходячись на території своєї громади, володіє всією інформацією. Тобто, якщо це людина, яка дійсно професійна і хоче працювати. Завдяки блоку превенції, в якому саме працюють вказані дільничні офіцери поліції, розкривається понад 50% всіх справ і затримуються злочинців. Вказані особи надають постійну інформацію про тих, хто відбував покарання, прибув на місце, скоєний злочин, у вказаної особи він ніде не працював, з'явився транспортний засіб, там він ніде не працює, має кошти для розкошного життя та тому подібне. Фактично він володіє всією інформацією, що у нього на території громади. Сьогодні дільничні офіцери поліції плануються таким новим поняттям прибуття на території громади, де саме громадяни ще й можуть обрати собі поліцейського офіцера громади. Тобто це така новела, яка вже працює в ряді областей. Перший розпочаток з Дніпропетровської області був, де вони запрацювали. Вони користуються великим авторитетом, вони постійно проживають на території своєї громади. Вони надають допомогу громадянам і юридичну, і можуть в разі, якщо в складних соціально-економічних умовах знаходиться вказана особа, вона надає їй ту допомогу, яка потрібна. Тобто для отримання там довідок, щоб отримати там субсидію або не виплачують там пенсію. Тобто робить все необхідне, як і тут є голова сільської ради, так і поліцейський офіцер громади, роблять все необхідне для людей, для того, щоб вони отримали нормальну юридичну допомогу, можливо, до медичну допомогу, до того, як не приїдуть лікарі, щоб людина не померла або не мала більш тяжких наслідків для здоров'я. Так і проводить постійно превентивну роботу у школах, розказує діткам про те, що вони повинні дотримуватись також, як і дорослі, правила дорожнього руху. Що діти повинні займатися спортом, а не слухати і не бачити те, що роблять більш дорослі, які зловживають спиртними напоями. Ну, дуже багато функцій, і я ще раз вам підкреслюю, що це дуже серйозна професія, вона у нас дуже уважаема. Олег Володимирович, я вам дякую, що знайшли час, завітали до нас за таку цікаву, головне, фахову бесіду. Я нагадаю, що у нас в гостях був Олег Бех, начальник головного управління національної поліції в Одеській області. Залишайтесь з репортером, на все добре.